Добрий вечір. Ток-шоу «Ми в ефірі», мене звати Дмитро Кобець, і ми сьогодні говоримо про ринок праці і про те, що він несправедливий, адже після 40 років неможливо влаштуватися на роботу. До такого висновку дійшов, мабуть, не один кандидат середнього віку на вакансію. Ми вирішили провести експеримент і власними силами перевірити, чи справді це так. Ми зателефонували по кільком оголошенням і спробували знайти роботу. Ось що з цього вийшло. Алло, здравствуйте. Я звоню по работе. Могу ли я узнать у вас вот по объявлению? Вы по поводу трудоустройства, да? Да, да, да. А какая вакансия вас интересует? Ну вот тут вот у вас есть оператор колл-центра. Единственное, я не знаю, вот устроит ли вас мой возраст. А в каком смысле, не скромно спрашивает? Ну, мне уже больше 50, поэтому вот не везде я получаю положительный ответ. Хотела бы узнать, не идет ли разговор зря. А, я поняла. Вы знаете, давайте вот как лучше сделаем. Вы пришлите нам на сайт ваше резюме, и наше руководство рассмотрит вашу кандидатуру. Спасибо вам большое. Спасибо. Мне за что, всего доброго, да. Будем ждать. До свидания. По какой именно вакансии вы звоните? Упаковщик одежды. Вы работу для себя ищете? Сколько вам полных лет? Ваша кандидатура может быть рассмотрена. Алло, да, я вас слушаю. А скажите, пожалуйста, сколько вам лет? Ну, мне больше 50. Извините, но мы вашу кандидатуру не можем рассматривать. Ось такі результати. Власне, пряма відмова одна, але і решта відповідей не дає конкретної відповіді, що так, ця людина буде працювати за тією вакансією, яку вона шукає. Що відбувається на ринку праці для тих, кому за 40, ми сьогодні будемо розбиратися з гостями в студії. Богдан Стоян, заступник директора Кіровоградського обласного центру зайнятості. Олена Надутенко, керівник спілки підприємців малого та середнього підприємства Кіровоградської області. Микола Махиня, член обласного відділення Української спілки промисловців та підприємців. Фаїна Познякова, керівник університету третього віку натхнення. І психолог Владислав Зубченко. Вітаю всіх вас і почнемо, власне, з ринку праці. Хтось зустрічався із останнім часом із працівником відділу кадрів, от у них є такий жарт, що молоді не знають, як працювати, а старші знають, як не працювати. Можливо, в цьому вся проблема. Все ж таки, давайте з цифр. Багато людей на ринку, на обліку в центрі зайнятості, тих, кому за 40, багато людей шукає роботу. Саме наша вікова аудиторія. Ну, якщо вести мову про цифри, про облік, да, то ми не аналізуємо відносно 40, ми аналізуємо осіб передпенсійного віку. Станом сьогодні це за 10 років до досягнення пенсійного віку. Угу. Тобто, якщо чоловік, наприклад, 60, то… Від 50. Ну, і жінки майже… Добре, вже, давайте оперувати тоді майже, такою статистикою. Майже не буде можливо, цифри. Тому я дозволю собі скористати з цифрами. Да? Враховуючи, що у нас суттєвий вплив на ринок праці має сезонність, тому краще вести, наприклад, мову про цифри 16-го року. То в 16-му році до центру зайнятості області звернулося більше 50 тисяч осіб, більше 16 тисяч було працевлаштовано, із них квотних категорій, відповідно до закону про зайнятість, це і особи предпенсійного віку, і молодь, їх було майже 18 тисяч, тобто кожний третій це був квотчик. Із числа їх особи передпенсійного віку, ті, про яких я кажу, це майже 11 тисяч. Тобто доволі багато осіб передпенсійного віку за 10 років зареєстровано в центрі зайнятості. І от, можливо, трошки буду не в тему, але ж у нас ток-шоу, да? Середній рівень працевлаштування безробітних в минулому році склав 32%. Тобто а це по всіх зареєстрованих? Середній, да, ага. Да. А рівень працевлаштування осіб передпенсійного віку – 33%.
Статистика така сама. І така ситуація. Ну, тут я бачу лише одне, що немає дискримінації в плані ваших пропозицій для цих категорій. Тобто вони так само знаходять роботу, якщо шукають її через центр зайнятості. Да. Які вакансії сьогодні шукають особи передпенсійного віку? Ми просто почали для тих, кому за 40, ну, мабуть, що логічно говорити, для тих, кому люди за 50. Найбільш затребані вакансії – це робітничі спеціальності. Це вже тривалий час, робітничі спеціальності, вони найбільш затребані на ринку праці. Але всі вакансії потрібні час від часу, і треба ще враховувати, що якщо людина працевлаштувалася і працює 20 років на своїй посаді, то може і нема цієї вакансії, тому що людина гарно працює, саме ця людина. І інша робота їй не потрібна. Якщо ви сантехнік, маляр, муляр, верстатник, з цим проблем немає, навіть якщо вам 50 років? Я думаю, що абсолютно немає. Да. Сітєвий маркетинг, прибиральниця, няня. Це, до речі, я натякаю на жінок і чоловіків. Якщо ну, можливо, сітєвий маркетинг, можливо, сама людина не погодиться, тому що в більшості випадків сітєвий маркетинг, тому в моєму розумінні, це треба десь ходити з великою торбою, да? І щось пропонувати. Тому, можливо, це людині складно, того, людина сама не погодиться. Це малий бізнес. Вони самі відкривають фізичне особи підприємця, сітєвий маркетинг. Це є обов'язкові умови. Це один із шляхів працевлаштування? Ну, пошуку роботи для себе? Так. Це вони самі відкривають фізичну особу підприємців. Тому що кожна сіть, вона каже, що людина, яка працює в сіті, повинна бути фізичною особою підприємця. Вона персонально сплачує свої податки. Ну, щоб легальні відносини. Так. Пані Аліна, у вашому університеті є люди, які працюють, і чи є в них бажання працювати? І який у вас власний досвід? У наших дорослих студентів дуже великий досвід і дуже велике бажання працювати. Є такі, що працюють, але вони як працюють? Вони працевлаштовуються десь прибиральницею, можливо, якщо їх беруть. Вони працевлаштовуються допомогти якійсь родині, там з дитиною водити її у школу або забирати із школи і вчити там з нею уроки. Ну, такі у них мілкі такі роботи. А щоб вони могли десь працевлаштуватися серйозно, там, чи в банківський сектор, чи в виробничий сектор. Таких у мене в університеті нема. Але я вам скажу навіть за себе, на своєму прикладі. Я не буду казати, скільки мені років. Але я створила такий великий університет. Це колись буде креатив нашого міста. А на базі сільської бібліотеки однієї із сіл теж там відкрили університет третього віку. І хтось запропонував. Там Кіровоградський, як там вона, селищній раді, чи як воно там, районній раді, да, щоб я там працювала. Вони спитали, скільки мені років, і сказали, ні, нам таке не підходить. Які мотиви були у тих людей відмовити вам? Вони ж навіть… Тільки вік. Тільки вік. Лише вік, більше нічого. Інших мотивів не могло бути. Це дискримінація, по-вашому? Я вважаю так. А як? Добре. Пане Махині. Я бы хотел начать вот закончить мысль господина Стояна о том, что ограничений, как правило, таких нет. Можно только дресс-коды организации. Это если бармены, или, допустим, молодые пилоты, или вот набор в полицию, там есть возрастные ограничения. Всех остальных, если человек самодостаточный, физически, нормально и психологически есть у него есть желание адаптироваться, то люди после 40 могут найти работу. И работа есть. Я как вот представляю одну из организаций работодателей, есть для рабочих специальностей вообще проблем нету. Есть работа и для высшего образования, но ты должен работать, хотеть работать. В центре занятости стоят люди, к сожалению, которые не хотят работать. Якщо їм за 40-50 років, так? Ну, і за 40-50 не тільки. Не тільки за 40-50, а й ті, які їм вигодно стояти в центрі зайнятості, одержувати гроші і не йти. От останній раз ми працювали по пошуку водителів. 7-6-7 тисяч заробітна плата. Пожалуйста, без командировок. Тут роботодатель дає можливість працювати. Ми в тому числі обратились в центр зайнятості. Водителі стоять там, таксують, підробляють, як говориться, в тіньовому секторі. А робота є, пожалуйста, 40-50 – це самий розцвіт для водителя, для робочої спеціальності. Давайте на прикладі пані Фаїни розглянемо таку вакансію, як банківський працівник, так загально. Так. Ось якщо людині 50 років, 55 років, її навряд чи візьме або комерційний банк, або національний банк, або будь-який банк сьогодні в місті Кропивницькому. Чому так? Ось чому так?
От на ваш погляд. Ви розумієте? Ринок несправедливий в цьому питанні. Комерційні банки і западні компанії, які працюють по западному стилю, вони говорять, ці люди працюють по старим технологіям, а нам треба робота по новим технологіям. Mm-hmm. Я вам скажу більше. Якщо людина готовий адаптуватися, і він працює над собою, і може працювати з комп'ютером, може працювати з новішими програмами, я вам уверен, що навіть людина 55 років, нормальний руководитель нормального банку візьме себе на роботу. А якщо він не готовий адаптуватися, я просто хочу працювати. Это не пойдет. Ну, вже про комп'ютер не треба говорити, тому що я працювала в Банку Україна, мабуть, десь 93-го року, і вже була повна комп'ютеризація. Як це можна зараз не знати комп'ютер? Такого зараз, хто хоче, той вивчить. Ви так думаєте? Ні, ви казали про банківських... про банківських працівників, а я вам сказала, що з 93-го точно. Тобто є, якщо говорити загальними фразами, Комп'ютеризація банків вже була давно. Ринок жорсткий, але справедливий, хоче сказати пан Махиня. Тобто є певна фахова невідповідність тих, кому за 40-50 років, до сучасних вимог роботодавців. Якщо це банківський працівник, тут я розумію, а якщо це торгівельна мережа, а якщо це дрібний бізнес, там, критий ринок, будь-що завгодно. Я згодна з Миколою Івановичем, тому що дійсно кожен роботодавець підбирає людину з-під себе. Тут іще такий момент, наприклад, якщо мала дитина лежить по лавці, їй можна з неї зліпити щось. А якщо людина вже не лягає по лавці, вона вже не встає, вона вже здорова, сформована. З такою людиною тяжче, тим більше. Ніхто не хоче перевчати ту людину. Вона повинна прийти готова. А старшого віку люди не дуже хочуть присвячувати себе перевченню. До речі, в центрі зайняті є курси, і для тих людей, хто стоять, дуже багато є пропозицій щодо їх перекваліфікації, навіть отримання вищої освіти другої, правильно я кажу? А часто ці люди, які є клієнт, фокус групою нашої сьогоднішньої програми, тим, кому за 40, все ж таки, давайте від цього порогу відштовхуватись. Часто вони йдуть на курси підвищення кваліфікації, часто вони погоджуються змінити свій фах і пройти певні програми адаптації сучасні для роботи в банку, наприклад. Бо замовлення є від роботодавців. Ймовірно, ми не стверджуємо. Справа в тому, що станом на сьогодні законодавство регулює питання так, що перенавчання проводиться під замовлення роботодавця. Тобто до нас звертається роботодавець, і якщо ми на ринку праці не знаходимо необхідного працівника, тільки тоді ми можемо перенавчити цих людей. Раніше була трошки інша система. Ми вчили під перспективні потреби ринку праці, які набирались по націні. Тепер під фактичні. Тепер тільки під фактичні, і тому тепер зараз майже досягається 100% працевлаштування після профнавчання. Тобто є тут певні плюси. Але інша цифра говорить, що лише третина працевлаштована. Ось, наприклад, в системі вищої. Це взагалі. В системі вищої освіти існує післядипломна освіта, тобто людина отримає другу освіту, і з мого досвіду викладача я дуже часто стикаюся з цією ситуацією, що мої студенти в більшості своїй у певних групах старші за мене. Ось я людина до 40, вони після 40, тобто у них є ентузіазм і таке інше. Що стосується роботодавця, знову ж таки, з психологічної точки зору, існують такі стереотипи, що саме прагнення і мотивація до того, щоб себе змінювати, з віком вона може знижуватись, саме тому, що у людини устаткована ситуація і внутрішня, і зовнішня, і або людина в кризових умовах, і тому це вже може бути пов'язано з певними проблемами, коли вона буде працювати, або вона не готова з точки зору роботодавця до адаптивності, до того, щоб навчатись чомусь новому, до того, щоб бути мобільною, комунікабельною тощо, щоб підлаштовуватись саме під ці умови, і в неї можуть бути, виходячи зі свого досвіду, по-перше, уявлення інші, ніж у роботодавця, як треба працювати, а по-друге, можуть бути якісь претензії, які, знову ж таки, продиктовані віком і уявленням про те, чого я гідний. Так? Тобто головне – це прагнення до саморозвитку і уявлення про те, що його може не бути. Тобто адаптивності, гнучкості психологічної, мобільності і здатності до саморозвитку. Якщо ми говоримо про ринок праці, давайте завершимо в першій частині програми. Ринок праці впливає на те, що тим, кому за 40, складніше знайти роботу. Тобто є вакансії для молодих і їх багато, відповідно тим, кому за 40, вже складніше. Тому що пішов вік. У нас лунали тут професії...
верстальники. Ні, там. Хто там? Льотчики, військові, поліція. Так. Оце я коли готував поліцейські, це патрульна поліція, у позитому році я з колективом психологів-педагогів, ми їх відбирали і готували. І там точно було до 35 років. Але я стикався з тим, що приходили більш старші люди, вони демонстрували свою здатність до саморозвитку, свої фізичні, інтелектуальні, інші можливості, і вони ставали навіть лідерами серед цих молодих людей і їх брали. І за фізичними кондиціями в тому числі. За фізичними, зокрема. Відповідно, ринок праці впливає на те, що знайти роботу тим, кому за 40, складніше. Ринок праці у нас не стихійний, у нас здійснюються певні процеси державного регулювання ринку праці. От ми вели мову про профнавчання, є спеціальна програма видачі ваучерів. Коли людина має вік 45+, цій людині не потрібно реєструвати центр зайнятості, вона, наприклад, працює на підприємстві, або ж вона є незареєстрованим безробітним, тоді ця людина може отримати ваучер і пройти професійне навчання. Якраз тому, можливо, і передбачена ця програма 45+, що приблизно 20 років проходить після того, як людина отримала свою освіту, змінились обставини да, і потрібно або підвищення кваліфікації, або ж отримання нової освіти. І тому це можливо, така програма є. Угу. І, а чи користується, чи працює ця програма? Да, працює. Працює. Добре. Все ж таки про те, що проблема значуща і помітна для суспільства, говорить хоча б той факт, що міністр соцполітики Рева заявив, що готується закон про квоти на працівників з інвалідністю та тих, кому старше 45. Це раз. І вже у квітні 2017 року Рада ухвалила закон, який захищає від скорочень людей передпенсійного віку. Це допоможе зняти напругу в суспільстві і не втратити роботу тим, кому там 55, але ось перед пенсійним віком. Закон вже ухвалив. Як гадаєте? Квота є. Справа в тому, що квота є і існує давно. 5% квота для працевлаштування громадян, які потребують додаткового захисту, це те, про що я вже казав, це і молодь, і особи звільнені з місць позбавлення волі, і в тому числі особи передпенсійного віку. То ця програма, вона існує ще не з 90-х років. Таке бронювання. Mm-hmm. Точно так же, як бронювання для інвалідів, 4% само собою існує. Да? Тому, в принципі, такі програми є і вони працюють. Тому, можливо, і забезпечується певним чином працевлаштування, от те, про яке я вів мову, за рахунок того, що підприємство працевлаштовується. Якщо приватне підприємство, воно не користується цими нормами, а переважно чином? Дуже спірна сентенція. І ви знаєте, не кожен роботодавець готовий застосовувати ці норми закону. Є соціальне зобов'язання роботодавців. Тому що це порушення іде його підприємницької господарчої діяльності. Такі правила. Ніяка держава не має права втручатися в діяльність підприємця. Якщо у нього виробництво, а він повинен взяти собі інваліда і посадити, щоб він працював, а згідно його виробничим, технологіям, там людина не може така бути. Він її не візьме і не буде брати. Він порушує закон, ви буде що відповідати і будете платити. Ви дивіться, скільки у нас різних пільгових квот. Афганця візьми, скільки відсотків, інвалід візьми, скільки відсотків. А якщо ще афганець за 50 років, це взагалі два в одному. Наприклад. Так, атошники. Ви розумієте, нам чорнобильця візьми і так далі. І що робить? Що ми будемо робити? Соціальні фонди сплошні. Це не благодійна робота, підприємництво. Це не благодійне. А то, що хоче робити соціальні втручання соціальних програм в бізнесову діяльність підприємця, це треба порадитись з підприємництвом. Визначити квоти для тих виробництв, де вони дійсно можуть бути застосовані. Давайте відверто скажемо, що це державний сектор. Хай в державному секторі економіка, банки, все, що завгодно. Ми ж розмовляємо про ринок праці. А ринок? Ринок – це конкуренція. Правильно. Для чого ми нав'язувати малому середньому бізнесу? Якщо там просто він не може ніяк, тільки буде, вибачте, сидіти. Я дуже поважаю цих людей. Скільки є таких? Дай Бог їм здоров'я. Але правильно їх можна застосовувати, їхні можливості, там, де можуть бути, там їх можуть. А там, де він не може, яка може бути квота? Не треба заставляти. На ринку роботи конкуренція. Микола Іванович, вам знайоме, що ви знаєте, що декілька підприємців оформили до себе 4% інвалідів. Тисяча вдома, і за них вони зарплату та платять. Ні, є таке. Є. Вибачте, це ж вже кіньовий сектор. Це вообще із ряда вам виходять. Аби вони, дотримати закону. Якщо ці підприємці взяли на роботу, влаштували офіційно людей з обмеженими фізичними можливостями, що їм завадить взяти людину там 50 років, яка ще й буде працювати? Нічого. Та ні, вони зрозуміли. Нічого. Інвалід це відома не робить. Тому що треба квоту зробити. І ще треба нам пенсіонера, ще треба нам якогось такого теж, що не хоче працювати. У нас соціальна держава, у нас певні правила гри на ринку.
Та немає ніяких правил. Конституція є. У нас є люди, які заробляють собі гроші. Вони створили собі зарплатню, вони створили робочі місця, вони виробляють продукцію, вони платять податки і утримують державу. Питання, що ще треба? Тому вони хочуть 90-60-90 і все. І інших не беруть. Ну ви розумієте про що? Так. Треба захищати громадян. І до 35. Так, а правильно, а ви чого не захищаєте? Та ті, що виробляють щось. Давайте створювати виробництво, спеціальні робочі місця для цих людей. Це соціальні проєкти. Чудова річ. Запад є такий. А не платить гроші вдома. Працівник, куди вона піде? В УТОС? Я піду в УТОС. А чого? Я вам хочу сказати, я працюю вже багато років з людьми поважного віку. Послухайте мене хвилиночку. Які вони активні, які вони розумні, які вони працездатні. Скільки в них ідей? І якби зараз якийсь бізнесмен, чи промисловець, чи олігарх, як це зараз модно, або держава, створила підприємство і набрала на роботу таких людей, це було б саме прибуткове підприємство. Так, тому що, по-перше, вони дуже відповідально відносяться до своєї справи. По-друге, вони б не крали. І так далі, і так далі. Я вже не буду вам багато. Я вам скажу, що з віком покращується інтегративна ментальна функція, є така фраза психологічна. Вони б тримали за це місце. Тобто вони відчувають бізнеси, вони роблять це інтуїтивно. Молоді, так, сприйняття гарне. І давайте далі про особливості віку. Тобто є за 40, 50, там за 50-55 років. Які особливості, які плюси і мінуси? Є і ті, і інші сторони, це однозначно. І багато плюсів, мінуси. Дуже багато. Мінуси. Мінус починається. Стан здоров'я. Ймовірно, це мінус. Це мінус. Тобто, якщо людині... Ні. Є такі випадки. Може бути, може не бути. Може бути, може не бути. Я вам хочу сказати, що сучасні покоління, вони слабіші. Так. Вони більше хворіють. У них здоров'я. Тому роботодавці цього не розуміють, якщо беруть молодих, а не беруть тих, кому за 40-50. Але я вам скажу, що зараз молодь, вона набагато слабіша, чим люди. Не треба узагальнювати. Є люди старшого віку, фізично витривалі, як ми цього сказали, поліцмени. Є й молоді. Так. Це все-таки я з вами згоден. Определенний мінус є. Є. Бо людина сама себе не держить, сама себе не становить фізіологічно. Звичайно, її на роботу не візьмі. Та ти ж сам виноват. Нормально себе чувствуй, займайся зарядкою, займайся нормальною образом життя. Добре, я тоді так поставлю питання. Якщо я приходжу до вас на роботу влаштовуватись, ви роботодавець, і мені за 40, ви ж не цікавитесь моїм станом здоров'я. Цікавлюся. Ви не говорите мені, відіжміть від пола і скільки разів я зможу це зробити. Ви дивитесь в анкету, там, 50, все. Ні. Діма, правильно робити. Тому що у більшості тих, кому за 50, вони не відіжмуться від пола. Ні в тому. Правильний роботодавець, я називаю, він починає правильний. Є правильний, неправильний. Не з віку, а з ефективності, що ця людина дасть для виробництва, для його фірми. Слухайте, у нас неправильні роботодавці. Правильні роботодавці. Неправильні, тому що вони не шукають ефективного працівника, вони шукають в оголошенні. Там написано, не шукаю ефективного працівника, там написано, шукаю від 20 до 35, і ще іноді написано 90-60-90. Це однозначно неправильно. Ну це, мабуть, номер телефону. Ні. Далі йдемо, мінуси, ну стан здоров'я. Далі, здатність навчатися? Насправді, на загал, це теж мінус. Людина з віком втрачає цю здатність. З психологічної точки зору, найбільш ефективна навчуваність у людини до 24 взагалі років, так? Після цього ця навчуваність, вона може бути або реалізована і стати навичкою і особистісною якістю, і тоді людина вже здатна навчатися все життя. А якщо людина її не використовувала, не розвивала до цього віку, то вона може затухати. Знову ж таки, навчуваність, вона як диференційоване широке поняття, тобто освоєння чогось нового. А якщо людина дуже вагомий спеціаліст з досвідом у певній сфері, то вона може пристосовувати цю свою кваліфікацію до нових застосувань цієї ж сфери. Тобто, як кажуть, да? Хто там бороздині спортять?
Вот, то есть так получается. Сложно обучить новым фокусам, как бы, да, старого пса, но да, борозды не испортит тот, кто уже в возрасте. Соответственно, вот эта вот интеллектуальная зрелость, она обеспечивает эту адаптивность в перспективе. Но этой интеллектуальной зрелости надо сначала достичь. Поэтому, соответственно, с возрастом, если ты ее в свое время не отработал, тебе сложнее ее приобрести. Но если она у тебя уже есть... Якщо ви не досягли ось того рівня, ну, тобто не вийшли на пік кар'єри, що називається, до 30 чи 40, то цього складно вже досягнути буде там в 50-60. Але є ще інтуїція щодо навчуваності, те, що ви сказали. Тобто конденсований досвід, який дозволяє мені автоматично реагувати на ситуацію і знати, як це робиться, навіть якщо я це пояснити не можу. І це дуже важлива складова. Тобто навіть дуже розумна людина інколи не може впоратися з тим, що може зробити досвідчена людина. Саме тому, що вона багато разів з цим стикалася, вона знає, як буде у цій ситуації. Тобто тут теж розброс. Але саме інтелектуальна здатність до нового навчання дійсно з віком може падати. Але це не завжди стоїть на заваді професійній самореалізації, скажімо так. Можемо вчитись. Навіть в вашій програмі приймала участь Надія Михайлівна Мартиненко, яка в 63 роки закінчила в університеті України, отримала освіту юриста і працює зараз в туристичній компанії. Тому захотіла людина вивчити, захотіла. А у мене це дуже багато, у мене дуже багато зараз анкет анонімних, які написали, бажаючи навчатися в університеті третього віку натхнення. І в цих анкетах, ну, там возрастна категорія. Більш всього після 66. Вони дуже бажають вчитися. Іноземні мови. Пані Фен, давайте чесно скажемо глядачу, що ці заняття для ваших, ну, студентів, яким за 60, це як хобі. Але це не пошук професії. Ні, це не хобі, це не формальна освіта, це не хобі. Це освіта. Тобто вони працюватимуть після цього? І якщо тобто, вони шукатимуть роботу? Вони дуже хочуть працювати. Вони дуже активні, дуже хочуть працювати. Це ж вони безкоштовно сюди ходять. А якби ще їм платили? А які шанси? Ні, який відсоток маєте? Скільки людей ваших випускників, яким за 66, знайшли роботу? Яким вони працюють? Ну, у нас ще не було випуску, бо ми тільки зареєструвалися. І ми тільки починаємо з 2 жовтня навчатися. У нас ще тільки починається навчальний процес. Але знайти роботу, я не знаю. У нас молоді не можуть знайти роботу. І у нас оця служба зайнятості, це на державному рівні. І люди, які в ній працюють, вони теж мають працю. Але справа в тому, що розбещує оце отримання грошей не за що. Це розбещує населення. 544 гривні розбещує когось чи ні? Це що таке? Я вам це хочу... рівень допомоги по безробіттю для тих громадян, які не працювали або ж працювали тривалий час. Пройшло більше ніж 6 місяців, і людина отримує... У вас же не тільки отримують 546, у вас отримують і набагато більше. Ну, це ж не все життя. Але ж людина сплачувала страхи. Добре, давайте ми трошки відволіклись. Мінуси ми вже обговорили, тобто стан здоров'я, здатність навчатися, вікова адаптивність. Такі три головні мінуси, все ж таки, які на загал можна позначити для цієї вікової категорії. Саме через це їм складно, ймовірно, знайти роботу. І саме цим користуються роботодавці, коли пояснюють свою причину відмови. Є й плюси. Впорядковане особисте життя. Погодьтесь, якщо ви навіть жінка і вам за 40, ваш майбутній роботодавець ніколи не скаже, що ви підете в декрет, просто так, явно і в очі. І за вашою декретною, ймовірною, майбутньою декретною відпустки вас можуть не взяти на роботу. Чи це сьогодні не аргумент? Ну, наприклад, щось там... Аргумент. Це завжди аргумент, завжди народжують дітей, так? Ну, я з цим стикався, навіть моя дружина, коли йшла на роботу до педуніверситету, вона якраз готувалася стати мамою, тому були складності з працевлаштуванням. А якщо б їй було за 40, було б очевидно, що цього нема, було простіше, мабуть. Дорослі діти, тобто так, з цим більш-менш. Здоров'я, якщо стабільне, то теж ніхто не захворіє і не зламає ногу на гірськолижному курорті, так? Ну, якщо ви молодий, то ви десь там катаєтесь. Ймовірно, якщо є гроші. Знову ж таки, одна ремарочка. Є таке поняття «криза середнього віку». Тобто іноді буває так, що в проміжку між 35-50 годами людина роками переосмислює своє життя, знецінюється попередні цінності, наступає якась криза, і людина шукає чогось принципово нового. І саме тому ця людина шукає нову роботу, нову професію, да. І це теж пов'язано з працевлаштуванням. Я все-таки не згодна, бо можна бути старим в 25 років і можна бути молодим після 55. Я з вами не згодна. Я ж не стверджую, що це так у всіх. Це є об'єктивно.
об'єктивна тенденція, яка є властива багатьом людям. Тобто десь це Данте писав, да, пройшов чуть не полжизні, я очутився в сумрачному лісу. Тобто це загальна тенденція, так, і вона теж впливає на особисте просто життя. Людина по-різному цей проходить період. Да. Одна залишається і вже нічого, а друга адаптується і знову молода. Скажіть, мені, будь ласка, роботодавці бачать самі якісь плюси, які іноді не переважують мінуси тим, кому за 40-50 років, які шукають роботу, але тим не менше кажуть, все ж таки ось, мало того, що ви прекрасна людина зовні, ви ще, наприклад, відповідальні, готові до командної роботи, і у вас є найголовніше – досвід. Угу. Цим користуються роботодавці, коли або беруть, або не беруть на роботу. Ви знаєте, я вважаю, що в такому віці, ну, зрештою, в малому бізнесі, наскільки я, мені відомі такі факти, більше беруть таких людей по рекомендації. А з боку, незвісно кого, річ. Це теж дуже важлива річ. Але рекомендації – це вже на ту центру зайнятості, перепрошую. Да, ну, який має персональні базу вакансій. Наприклад, у мене є підприємець і каже, Валентина, чи можна так зробити, щоб я, ще це було років зо три тому, щоб можна було, я хочу взяти цю жінку собі бухгалтеркою. Але вона не стоїть в центрі зайнятості, я повинен взяти через центр зайнятості, що вам її, а мені там запропонують щось ідеї. Це шлях, до речі, зараз, ага. Да-да. І вона стала в центрі зайнятості, оформилася, її оформили, і вона пішла туди працювати. Але вона цю жінку знала, вона рекомендована, вона відповідальна, і вона взяла її собі на роботу. І таких дуже багато. Наприклад, поліграфія. Вивчити фахівця, поліграфіста, це дуже складно. Угу. Тут була Тамара Сергіївна, вона розказувала, як це робиться. Що дуже називається втрачене мистецтво. І там, да, дуже великі затрати на навчання, а потім таке ще буває, що людина вивчилася, пішла, відкрила свій бізнес, вона стала конкурентом. Тому теж дуже, а технології нові, нові так, технології. Так, ось тут можливо і проблема. Оце вже проблема, так. Да. І треба обов'язково вкладення певні для того, щоб можна було і цю ж людину на перспективу залишити в себе. Дивіться, давайте розглянемо конкретну ситуацію. Якщо на поліграфічному підприємстві є вакансія, є поліграфіст із досвідом роботи, якому, наприклад, 55, але технології нові. Він приходить до вас, ви говорите, що є ця вакансія, вона зареєстрована в центрі зайнятості, відповідно, але, ну, ніяк. Кого звинувачуватиме людина, яка, ну, врешті-решт не отримає цю роботу? Хоча її і спеціальність є, і, ну, вакансія є, але… Так, а чому ніяк? Чого його не візьмуть на роботу? Чому а тому, що він не володіє ось тими технологіями, які ми сьогодні… Хай перевчається. Якщо він володіє основами цього, цієї роботи, цього бізнесу, якщо людина, а більшість володіє комп'ютером, да? Чому ця людина не зможе, наприклад, протягом місяця на стажування освоїти цю роботу? Я не думаю, що це якась дуже велика проблема. Тобто, якщо працівник, вірніше, якщо керівник підприємства реально зацікавлений в тому, щоб знайти фахівця, він його візьме на стажування. Ну, чим краще взяти людину, яка дуже гарно знає комп'ютер, да, в плані ігор, соціальних сітей, чим взяти людину, яка знає, яким чином фарба потрапляє на папір, да, і плюс при цьому ще освоїть якусь комп'ютерну програму, яка, в принципі, прикладна. Що там, пару окошок і вона ж працює. Це ж не треба писати якісь програми супер-пупер на комп'ютері. Ви так говорите, вроді це абсолютно, ну, така проста тривіальна річ. Проста. Це дуже складна річ. Вивчити фахівця в поліграфії, наприклад, це людина посилала людей за кордон вчитися на тому обладнанні, бо технології зовсім інші. Так, пробачте, в нас поліграфічне не два підприємства, а в основному більшість працівників – це і ті ж менеджери, і ті ж обслуговий персонал, і ті ж працівники. І я працюю з декількома структурами. В питаннях консультування, то я, як кажу, правильні бізнесмени, вони вкладають гроші, дають можливість за свої гроші перевчитись тим людям, які хочуть це робити. І вони працюють і в 40, і в 45. Вони ще й борються за цих людей. І галерея світла, і ПСВ груп, ось, і інші другі, там, де виробництво, там є, вони задоволені. Просто треба знати підприємство, де борються за людей, яким 45 і більше. Переманюють, грошима переманюють, шукають. За фахівців, так. За фахівців. А фахівцям 45 і більше. Да, може так. Може і таке бути, а чому ні? І у них ще є і життєвий досвід. А як же, звісно. Тому що буває, і я прийду до когось вирішувати питання, ну, навіть до наших держслужбовців. І ми розмовляємо на різних мовах. Я хочу, щоб вони мене почули, що я хочу, а вони не розуміють, що я хочу. Яка причина нерозуміння? Бо у них нема досвіду.
У них нема досвіду. Але вони працюють, а ви ні. А я ні. От такий парадокс життєвий. Сприйняття людей, яким за 40, вже не є зовсім адекватним. Ми говоримо в контексті того, що він шукає роботу, а той бере на роботу. Роботодавець і робітник. Владислав. Да, власне, да. Справа в тому, що людей за 40 можуть навіть трошки побоюватись, тому що людина за 40, вона має за плечима такий багаж, що вона може, грубо кажучи, тобі розказати більше, ніж ти сам розумієш. І з цього приводу людина, яка молодша і вони має вибрати когось, вона може цього побоюватись. Саме так. У мене був, ось ви згадали поліграфію, а я згадав свою специфіку. Є таке поняття поліграфологія. Це сучасний еквівалент детектору брехні. І ось в мене є знайомий, який в 40 років пішов на пенсію, тому що за вислугою років він військовий був. І перевчився в охоронних структурах на поліграфолога. Це дуже складно перевчитись з військового, власне, на ту специфіку, яка стосується гуманітарної психології. Так? Угу. Але він перевчився. Причому перевчився дуже швидко, тому що йому це було дуже треба. Тобто це питання мотивації. От я вельми з вами згоден. Секунду, мотивація. Я переб'ю вас. Запам'ятайте, да. Мотивація – це для всіх. Майте мотивацію, будь ласка. Да. І відповідно в нього вийшло. І ще є така дуже цікава штука, окрім цієї самої мотивації, поінформованість. От це ми тільки що зачепили. Треба знати, де зацікавлені у спеціалістах, де ні. Тобто інфраструктура інформаційна має бути диференційованою. Відповідно, якщо я шукаю працю, це для всіх справедливо, особливо для людей після 40, я маю знати, де є стереотипи, де немає стереотипів. Я маю натхнення їх ламати, ці стереотипи. Тобто я от зараз тільки що зловив себе на тому, що коли я казав про кризу середнього віку, коли ми казали про мінуси ось віку після 40, да? Ось керівник університету натхнення постійно казав, що ні, воно не так і таке інше. Оця переконаність, вона є дуже важливою як психологічний, суб'єктивний фактор для вирішення опору, з яким я стикаюся. Але я перепрошую, коли пані Фейна прийде влаштовуватись на роботу і буде демонструвати роботодавцю, власнику підприємства чи фірми ось таку свою переконливість кожні 5 секунд, то це стане, мабуть, на заваді, тому що він буде свідчити про те, що ви не гнучка і досить принципова людина. Ймовірно, така ситуація? Обов'язково. А я вважаю, що якби зараз почали в економіці працювати саме принципові, переконані особи, можливо, ми економіку підняли б. Зараз же ж економіка, ви знаєте, вже на якому... А вона завжди там була. Добре, давайте повернемось до теми. Тому ми створили свою організацію, правильно? А не десь розлаштувалися. Тобто, можемо констатувати факт, що роботодавці віддають перевагу молодим. Там менше ось цих пересторок. Може. Їм простіше маніпулювати молодою людиною, особливо, якщо вона не загальний факт. Так, але один із фактів, який говорить про те, що 40-річними більше складно знайти роботу, ніж молодим випускникам. Все більше роботодавців зацікавлені знайти працівників. Працівників, так. Ключове слово – працівник. А вік уже трошки інше поняття. Ми ж повертаємось до того, що не всі ж сидять в галстучках. Ні, всі хочуть знайти готового працівника, розумієте? Але часто новими технологіями володіє саме молодий фахівець, скажімо, 30-річний. А рівень освіти? Мені особливо подобається. Не буду говорити, не знаю про рівень освіти. Шукаю на цю вакансію людину молоду і досвідчену. Тобто і молоду, і досвідчену. Як ти це уявляєш собі? Тобто парадокс виходить. А про що це свідчить? І з опитом роботи 15 років. Молоду, так. Ні, не менше 3, як мінімум. Хоча б, так. Про що це свідчить? Який психологічний портрет цього роботодавцям говорить? Оце є правильні, а є неправильні. І вибачте, є поговірка, куди ми не ділись давно-давно. Приходять з інституту студент, йому кажуть, забувай дедукцію і давай продукцію. Працювати треба. Тому що навчальний заклад і життя нам дає підходи. А їх треба реалізувати, адаптуватися. І та людина, яка гнучка, може навчатися, приходить додому, не п'є пиво на дивані, а вчить англійську мову, або вчить якийсь комп'ютер, програми, або десь самоалізовується, ще не залишивши роботу. Але вона знає, якщо в неї буде доповнений багаж. Готує собі запасний аеродром. Вона завжди буде востребована. Давайте скажемо чесно, пані Фаїна, скільки людей похилого віку, тих, кому за 40, готові сьогодні вчити англійську, навіть якщо вони поки що мають роботу? Який відсоток цих людей готові вчити англійську? Немало. Але небагато і не переважна більшість. Так. Небагато. Небагато. А з якою метою вчити англійську? А для того, щоб мати якісь запасні варіанти працевлаштування після того. Так. В Польщі? Чому? Чого? А що за дискримінація? Комп'ютерний язик. Тут ми плавно підходимо до такого терміну, який існує в світі, і я так розумію, існує в Україні. Це слово називається ейджизм.
Пан Владислав, мене дискримінація за віком. Ага, хочу сказати ще з приводу того, що зараз готується реформа освіти. Та прийняли. Та вже прийняли. Ви знаєте, вона прийнята. Вибачте мене, нічого у нас першого освіта не... Освіта до нас яким боком, перепрошую? А яким чином? Ми якраз про це зараз і балакаємо, тому що освіта дуже щільно зв'язана з чим? Людину фахово готують до чогось в тому вузі. Це йде практика, а коли вона буде, тобто теорія, а коли вона буде ця теорія адаптована з практикою... Ну, дуальна освіта. А я ще хочу сказати. Ви розумієте, тоді щось буде. І воно буде мати перспективу, то, що казав наш психолог з приводу, і мотивації, і всього процесу. Так, я вам так скажу, коли ми прийшли на роботу, так, ви правильно сказали, забудьте це, починайте вивчати це. Коли нас сиділи працівники, у яких вже був досвід, і вони нас навчали. Ми ніхто не прийшов готовий, ніхто не сів за ці папери і зразу почав їх робити на відміну. А зараз старше покоління вже не хоче навчати молодь, тому що вони втратять, вони розуміють, що як я його навчу, я втрачу своє місце. Це раз. Так? Це дуже погано, це неправильно. Як а що правильно? Не здорова конкуренція. З точки зору бізнесу. Я вам зараз скажу, мені одна особа з облздрава сказала, що він прийшов, за нього батьки заплатили такі великі кошти за його навчання. А я зараз безкоштовно повинен сидіти і його вчити працювати. Чому не правильно? Все правильно, так воно є дійсно. Так воно на сьогодні сказати, дійсно, що у тих, хто за 40-50 і вони мають ще роботу, у них більше шанси не втратити цю роботу. Не втратить, коли він не буде вчити коло себе свого спадкоємця. Але звідти і починається той самий ейджизм. Ейджизм – негативне ставлення до людей похилих. Не тільки похило, ще до молодих, як ми бачимо, до молодих теж може бути люди з досвідом, ну, за 40, тобто вони такі ще й врядіне, що називається. Ну, тому суспільство має мотив ставитись до них негативно. Вони є різні. Справа в тому, що цей ейджизм, як і будь-яка дискримінація, пов'язаний із стереотипами. Да? Так. І якщо стереотипом є, що це принципові пробивні люди, які зараз будуть всіх пресувати, то вони далеко не завжди такі. Тобто вони можуть бути креативними, вони можуть бути зацікавлені в тому, щоб навчати інших дійсно, надихати інших, що дуже важливо. І тоді шляхом співробітництва виходити на колективні цінності, да? Спільної справи, мети і так далі. Але бувають інші люди, і це теж пов'язано з певними стереотипами, які справедливі для до певних котів. Категорії. Тобто є тип такій людини, є тип такій людини. Це треба вміти диференціювати. Тому я, наприклад, вважаю, що вирішення питання з тим, наймаю я чи не наймаю, як для мене роботодавця, пов'язано з моїм менеджером з персоналу, який вміє проводити діагностику, який вміє перевіряти ступень фахової компетентності. А вже вік там, знаєте, в психології, знову ж таки, і психофізіології, є поняття диференціації хронологічного віку і психологічного віку. Тобто людина може бути в 60 років набагато більш функціональна і психологічно, і фізично, ніж людина у 30 років, яка зіпсувалася собі здоров'я нездоровим способом життя. Тобто це теж треба враховувати і медичні, і фізіологічні, і психологічні фактори. Ось. І оця діагностика, поінформованість, ентузіазм, мотивація з обох боків веде до інтеграції і до співробітництва, що вирішує питання. Тобто диференціювати сферу інфраструктури, вивчати цю сферу, формувати мотивацію з одного, з іншого боку, запобігати нездоровій конкуренції, коли я не навчаю його, тому що він займе моє місце, так? І тоді ми будемо знаходити правильні варіанти. Знову ж таки, неформальна освіта, так? Це можливості розширити простір і професіоналізацію людей. Тому що, дійсно, наша сфера освіти, вищої освіти, вона в певних моментах не доганяє моменти прогресу, так? Угу. Тобто людину готують до завжди одного. Складно за прогресом встигнути, треба встигати за корпоративними вимогами, скоріше, того підприємства, де ви працюєте. І ось слідкувати за інноваціями, які з'являються в кабінеті директора, якщо хочете, які програми він встановлює у себе на комп'ютері. І наостанок. Практична площина. Як допомогти людині за 40-50 років знайти роботу? Ось, наприклад, ми не говоримо про те, що їй треба почати сьогодні вчити англійську. Вона вже сьогодні шукає роботу. Наприклад, це має бути резюме, правильно зверстане. Це має бути орієнтація у тих пропозиціях, які існують не тільки в центрі зайнятості, а в газеті оголошень. З чого починати? Практичні поради. Тим, ви правильно кажете, що резюме треба знати, як його писати і правильно писати. І відповідні семінари проводяться і в центрі зайнятості. З цього питання люди можуть звернутися. І співбесіду не обов'язково зразу приходити, да, і розповідати керівнику, кандидату на роботу, як що він неправильно працює. Треба знати шляхи пошуку роботи,
Але ж лекар ж не обов'язково тільки обходить підприємство чи брати газету. Зараз же в інтернеті дуже багато сайти з пошуку роботи, які пропонують різні варіанти. Які ще беруть гроші за це, але це так. Ти не менше. Пропозиції реальні, ви хочете сказати, які можна знайти саме. Так, треба готуватись до цього процесу. І плюс треба вміти подати себе, продемонструвати те, що ви казали, щоб людина прийшла і показала, що вона хоче працювати. В нашому персоналізовому центрі ми навіть є такий курс, як прийти і як себе вести на співбесіді. Навіть як ти заходиш до кабінету керівника, як ти з ними привітався, що ти йому кажеш, які питання треба ставити. Не питати, скільки я буду одержувати і з чим я буду працювати, а себе треба преподнести. Є таке слово, ми зараз, і ми всі продаємо. Продаємо свої знання, продаємо свою голову. Да, раніше це було якось постидно. На зараз ринок. І ми приходимо, і той, хто краще себе піднесе, тот має шанс більше одержати роботу, незалежно від віку. Пойміть мене правильно. Тобто цей шукач роботи, він може зламати ось той ейджизм, який все ж таки існуватиме при першій зустрічі його з директором. Так. Це філософія, це, скажіть, навчання, це фаховість. В пошуку роботи і в пошуку преподнести себе для роботодавця. Я думаю, що ця практична порада, її можна ділити навпіл. Чому? Тому що якщо курси, тобто можна забити кропивницькі курси, як влаштуватись на роботу, так, наприклад, так вони будуть називатись. Якщо людині за 40, вона, думаю, знає, ні, вона переконана, що вона знає все, і як себе вести. Це дуже складно. І ось як цих людей на практиці залучити до цих курсів? Адже саме ці курси реально зможуть допомогти знайти їм роботу. Ось що в центрі такі курси, там ось є фахові курси. Як цих людей залучити? Тому що тим, вони захочуть вчитися, вони прийдуть, а не захочуть, не треба їх залучати. Хай ото ходять і думають, як жити. Треба про себе думати, а не тебе за руку привести. Давай я тебе навчу, як на роботу устроюватися. Справді курси допомагають? Допомагають, але є така штука, от ми роботодавець, а я от з точки зору, я намагаюся поставити на місце цієї людини, поки що я не можу на цьому місці бути і сподіваюся, що і не буду, але все ж таки, да, мені за 40, і я пішов шукати роботу і працевлаштовую. Що мені необхідно? Мені необхідно бути відкритим для нових можливостей і самозміни. Тобто дуже важлива мотивація, але ще є дуже важлива штука, це бути готовим змінюватись і працювати по-новому. І відповідно навчатись, тобто готовність, власне, треба поламати оцей стереотип, що я все знаю, все вмію. Тоді я або я не здатен це робити. Або я не здатен. Знову ж таки, да, коли я в кризі, коли в мене все розвалилось, то я все, я за голову хапаюсь, я нічого не можу і таке інше. Тобто треба надихнутися. І для цього є відповідні професійні установи в організації, до яких треба долучатись. А мені здається, просвітня робота дуже щільно пов'язана із засобами масової інформації. Тобто це треба показувати. Тобто влаштовувати зустрічі з людьми, які можуть це продемонструвати, дати і розказати, як це може бути. І відповідно, ось такий діалог, я навіть чую між колегами, вже відбуваються якісь зв'язки, контактами обмінюються, когось працевлаштуємо, когось там надихнемо і таке інше. Ось от те, що зараз відбувається, один з напрямків роботи. І цим треба займатися систематично. Тоді воно дасть результат. Готовність змінюватись. Можна під цю тезу підвести, наприклад, зміна фаху? Тому що, можливо, це є найскладнішим для у рішенні знайти роботу для тих, хто її втратив, кому навіть не 40, переломний момент. Ну, зараз у сучасному суспільстві взагалі, якщо ти маєш тільки один факт, то ти дезадаптивний, тому що дуже оперативно і мобільно треба вміти змінюватись. Це загальне питання не тільки для дорослих. Так, як і бізнес, якщо нема 4-5 напрямків. Ні, ну слухайте, що значить один фах? Я ще як тут кот Матроскій на машинці вмію. Тобто я, якщо я не буду журналістом, я можу підмітати вулицю. Це означає, що в мене вже два фахи? Ні, кваліфікація. Ні, кваліфікована. Чи виконувати роботу? Рівень кваліфікації. Посвідчення немає. Що порадите? Практично. У вас резюме можна скласти? У мене? Так. Моє? Ви можете допомогти? Ні. А, важливо скласти? Так. Ні. Поки що ні. А як знайти роботу, якщо вам 55? Будемо шукати. Просто особисті зв'язки поки що. Так? Ви ж надихаєте людей на самореалізацію, на професійне самовлаштування, знаходите спільну мову, складаєте групи, проводите відповідні заходи. Оце і є те, чим ви займаєтеся, допомагаєте їм, так? Ну, це практичні ж варіанти. Так, практичний варіант. Ось так. Малий бізнес абсолютно в стороні, виключно конкуренція, і він на власний розсуд користується йому лише відомими мотивами. Тобто, власник якогось малого підприємства в районі ринку європейський, якщо хочете. Ви знаєте, я не думаю, що це бізнес. Це для підтримання штанів. Це не бізнес. Ми кажемо про виробників,
про сферу побуту, про енергозберігаючі технології. Це вже в руках малого бізнесу. Це не було виробництво машин, там сільгосптехніки і так далі. Тому це вже середній клас є бізнесом. Про це ми можемо казати. А торгівля на ринку – це торгівля на ринку. І все. Але перша це теж група. Є робота, за яку? Є робота, є найманий персонал. Давайте не будемо це чіпати. Правильно? Тому що там дійсно дуже така сфера, там гроші не заробиш. І в нашій Верховній Раді досі ходять розмови, щоб навіть не облагати їх налогом. Або ну, ми ще до цього не дозріли. Але ж я хочу сказати саме з середнього бізнесу. Питання у кожного роботодавця до найманого персоналу, яким чином ти, вливаючись в мою корпорацію, будеш мені потрібен. Який корисний. Корисний, як ти мені гроші зиск заробиш. Буде, гроші, дохід гроші, буде. Гроші, дохід. Бо це те, раді чого я відкривалася. Але я хочу сказати, що це не тільки найманий персонал. Хай люди придумають собі роботу, відкриють свій бізнес і ні від кого не залежить. Навіть 55? І в 60. Я вчора була в податковій, людинка 80 років, він чудовий, ухо, горло, нос. В нього свій фах, своя в обласної больниці кабінет, і до нього черга людей. Я теж взяла в нього візитівку. Це твереза людина. Психологи знають, що це та людина, це ті люди, як і ми, зрештою, в нашому віці, при нашому здоров'ї, при нашому бажанні щось робити, навіть не в бізнесі, а на громадських засадах, то людина повинна бути і соціальна, і економічно умотивована. А саме головне – поважати себе, щоб не сидіти вдома, а щоб бути потрібним. І вчитися впродовж всього життя. Обов'язково. Як роботодавців, користуючись 2 секунди нагодою, треба реформувати центри зайнятості. Вони кажуть, що не треба платити гроші тим, хто не хоче працювати, а дайте ці гроші на розвиток, інвестуйте, віддайте гроші, не робіть другий пенсійний фонд для працездатних людей. Ми говоримо сьогодні про те, чому 40-літнім і старше важко знайти роботу і як подолати цю проблему для кожного з вас, якщо ви її шукаєте. Сподіваюсь, що ми вам сьогодні хоч трошки допомогли. Дякую. Хай щастить. Дякую.